Слава нації, пані та панове, дай Боже вам здоров'я, сили, терплячості і неминучої перемоги. Пишемо це відео в особливий день, у день чотириєдиності свята, у день покрови Пресвятої Матері Богородиці, у день нашого козацького воїнства, у день захисників України і, що надважливо, у день Української повстанської армії. І перш ніж я перейду до аналізу тих подій, які винятково вплинули на мене, я, звісно, хочу висловити співчуття всім, хто загинув внаслідок дикого ракетного удару по Україні 10 жовтня і 11 жовтня. Я в цей час перебувала, власне, на зустрічах зі студентами в укриттях тернопільських вишів. Але, крім того, що я висловлюю співчуття усім загиблим родинам і нашим воїнам, які відійшли у цей час, моє виняткове співчуття загиблим свободівцям. Нагадую, що це юник Ярослав, який віддав своє життя за Україну ще 29 вересня, Лиманський напрям, і Старчак Богдан, керівник Новомиргородської свободи, що на Кропивниччині, захищав Україну на Херсонщині і відійшов у вічність 7.10. Так вона, радість із журбою, обіймається кожного дня. Така вона батарейка життя і смерти. Така вона сталь нашого характеру, коли ми від амплітуди почуттів, від мінуса до плюса, перестрибуємо щодня з нечуваною швидкістю. Але ми сьогодні, власне, будемо говорити про те, чому це чотириєдине свято має формувати нову свідомість історичну і нове мислення. І чому майбутнє не може розминатися з минулим, і чому теперішнє має давати абсолютно правильні оцінки минулого і формувати майбутнє. Щойно у себе на Інстаграм я заблокувала якусь істоту, яка писала мені про те, що треба перегорнути історичну сторінку і думати про майбутню перемогу, а не, до прикладу, про Українську повстанську армію. Я послала цю істоту. Бажано, щоб за напрямком корабля пішла. Але про що я? Я про те, що дуже уважно послухала прекрасне, поетичне, історично наповнене, знаково наповнене привітання президента Зеленського, виголошено в дуже правильному історичному місці. Вдячна йому за те, що нарешті звертається до Тараса Григоровича Шевченка, бо колись сказав, що забагато у нас вулиць і місць, названих іменем Шевченка. Тобто, привітання було надзвичайно цікаве і глибоке. Написано вишуканим, артистичним, художнім пером. Не знайшлося тільки у цьому привітанні малесенького рядка для Української повстанської армії. Жодного слова. Зацитую завершення цього привітання. З Днем захисників і захисниць України, зі святом покрови Пресвятої Богородиці, з Днем українського козацтва. Далі слава усім нашим героям, слава усім, хто воює, працює і допомагає, слава Україні. Я тішуся, що президент Володимир Олександрович Зеленський засвоїв бандерівське гасло «Слава Україні». А так видно, що президентові України складно засвоїти славу, героїзм, одержимість, відважність, нескореність Української повстанської армії, яка ніколи не капітулювала. Як ви думаєте, Зеленський це зробив зумисне, свідомо? Чи президент України Зеленський не знає української історії? Не знає, що Українська повстанська армія воювала від 1942 року до останнього бою на Тернопільщині
14 квітня 1960 року. А поодинокі боївки були іще довше. Він цього не знає? Він не знає того, що цю армію не підтримував ніхто, крім власного народу. Власний народ підтримував усіма силами і усіма засобами. Тоді не називалося це словом «волонтерити». Тоді просто армія без держави робила чуда. І не випадково Деголь казав, що якщо би Франція мала таку армію, то німецький чобіт не топтав би території Франції. Чи знає президент Зеленський, що у всіх військових академіях світу притомних вивчають способи ведення війни на основі того, як це робила українська повстанська армія? Чи не знає Володимир Зеленський, хто такий генерал Роман Шухевич і 9 інших генералів української повстанської армії? Чи не здається президентові Зеленському, що спеціально випустити цей найгероїчніший шматок нашої історії – це спаплюжити пам'ять щонайменше півмільйонної чи понад 300-тисячної армії в період її пікових змагань? Чи не здається йому, що це страшний переступ через майбутнє? Бо якщо сучасник, а ще й президент, не усвідомлює того, якою найгероїчнішою була сторінка нашої історії, то чи не заповільнює він нашу сьогоднішню перемогу? Мені доведеться, напевно, нагадати президентові Зеленському і всім тим, зокрема журналістам, які розповідають нам 14 жовтня про свято Покрови – це святе, про свято козацтва – це святе, про свято захисників, а чогось далі долучають захисниць. Це просто божевілля якесь філологічне. Слухайте, люди, множина, немає роду. І коли ви кажете «захисники», то це означає, що форма множини передбачає різну стать. І не треба туди тулити фемінітив захисниці. Але я ще не чула упродовж усього дня, 14 жовтня, аби хтось в публічному просторі із журналістів сказав, що це ще і свято Української повстанської армії. Ви не читаєте історії? Чи ви просто боїтеся цієї історії? Ви боїтеся їхньої мужності? Ви боїтеся їхньої сили? Ви боїтеся їхньої нескореності? Ви боїтеся того, що вони реально були містикою українського повстання? Їх не підтримував ніхто, крім власного народу. Вони не мали союзників. Їх не постачали союзники зброєю. Вони мали ту зброю, яку взяли у ворога. Вони боролися з тим самим ворогом, з яким боремося ми сьогодні. І вони не капітулювали. І вони боролися не 7 місяців. Вони боролися 20 років. І ви їх не згадуєте? Ви потвори. Моральні. Доведеться нагадати про деякі історичні моменти. На екрані у нас ви зараз побачите постанову Української головної визвольної ради. Про що йдеться у цій постанові? Можете читати. Про визнання дня 14 жовтня 1942 року. Чуєте? 42-го року. А зараз 2022, 80 років тому, ви плюнули в обличчя тим людям. 80 років тому створено українську повстанську армію, а ви закрили на цю тему писки, публічні писки. 14 жовтня 1942 року, днем повстання Української повстанчої армії та встановлення цього дня святковим днем УПА. В місті Жовтні, в місяці Жовтні 1942 року на Поліссі повстали перші збройні відділи, що дали початок Українській повстанчій армії. Можете це відчитувати з цього зображення, що бачите на екрані.
для зафіксування цього історичного моменту визначається день 14 жовтня 1942 року Днем повстання УПА. Для вшанування цього моменту день 24 жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день УПА. Підпис 30 травня 1947 року. Головна визвольна рада. Яка політична сила у свою програму вписала, що ми зобов'язані завести це у нашу сьогоднішню практику? Це я звертаюся до тих, які заперечують історію. Я їх посилаю відразу. Єдина політична сила, яка мала це у своїй програмі, це було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вимагало від всіх влад, не до влад. Бо що не до суспільства, таке сама не до влада. Визнати 14 жовтня днем Української повстанської армії. Хто це зробив перший? У 2005 році президент Ющенко, цитую, указом відновив ось цю постанову, яку ви бачите перед собою, відновив святкування річниці створення Української повстанської армії на Покрову. Після Майдану, на крові моїх побратимів і інших українських героїв, до влади прийшла потвора на прізвище Порошенко. Що зробила ця потвора? Ця потвора видала указ про День захисника України. 14.10.2014 року таким способом абсолютно знейтралізувавши указ Ющенка, де чітко вказано, що 14 жовтня – це День Української повстанської армії. Порошенко завжди все робив для того, щоб знейтралізувати національний дух українців. Хоч одягався у вишиванки, як і своїх дітей, які ніколи не говорили українською мовою і ніколи не вчилися в Україні. А один із синочків взагалі собі за жону громадянку Мордору взяв. Пане Зеленський, то невже ви хочете продовжувати те, що робить Порошенко, нейтралізуючи указ Ющенка? Тому що в указі Ющенка було зазначено правильно. Звісно, ми можемо розширювати і мати це свято за чотири єдиність – Покрови Матері Богородиці, козацтва, Української повстанської армії і захисників України. І цей фемінітив захисниць тут філологічно, абсолютно ні до чого, гендернуті, ідіть покуріть. Отже, ще один нюанс. В квітні 1942 року на другій конференції Організації українських націоналістів побіля Львова ухвалено рішення про створення власних військових сил. За вказівкою проводу Організації українських націоналістів бандерівських почали формуватися групи самооборони, боївки. Повертаємо в мову це прекрасне слово – боївки. Я маю себе за інтелектуальну боївку. До середини літа на Волині боївки нараховували вже понад 600 озброєних учасників. Яке ми маємо сьогодні ставлення в суспільстві до Української повстанської армії, яке так страшно знейтралізоване сьогодні в засобах масової інформації і в промові президента України? Що ми знаємо? Ми знаємо, що позитивне ставлення українців до діяльності ОУН-УПА, а саме ОУН творила УПА, починаючи з 2013 року, тобто майже 10 років тому, зросло з 22% до 43%. Про це свідчать результати КНІСу. Я не дуже довіряю КНІСу. Це дуже дивна інституція. На чолі колись цієї Бекешкіною
яка страшенно упереджено завжди ставилася до націоналістів, пам'ятає, з яким жахом вона повідомляла про те, що Фаріон прийшла депутатом до Верховної Ради. Цієї женщини ноги тряслися. Недаремно вона, очевидно, також не сприймала ні УПА, ні українських націоналістів. Але ми все одно переможемо, тому що ми ніколи не капітулюємо. Тому що, як казав Колодзінський у своїй воєнній доктрині і взагалі у всіх своїх судженнях, націоналіст не знає слова капітуляція. Він не розуміє, що це таке. Далі. В 2013 році у всіх регіонах, крім Заходу, ну ще би, було більше тих, хто негативно оцінював діяльність ОУН-УПА. У мене запитання до них усіх. А ви сьогодні позитивно оцінюєте діяльність того самого ворога, з яким боролася українська повстанська армія? Позитивно оцінюєте? Чи негативно? Як вам ракети ворога? Як вам зруйновані міста? Як вам відібрані життя? Як вам зґвалтовані жінки? Як вам навпіл розірвані діти? Ви негативно ставилися до УПА? А що ви про це знали? Що ви робили для того, щоб це знати? 120 томів літопису УПА видано. Ви захотіли, бодай би, про це дізнатися? Ні. І не треба казати, що не було для цього державної політики. Так самі робіть собі державну політику. Ви ж не розумово відсталі. Ви ж розумні всі. Ви ж все знаєте, за кого голосувати. Знаєте, в якій країні жити. То чого ж ви заперечували ОУН-УПА? Що ж поганого ця ОУН-УПА вам робила? І на Сході, і на Заході, і на Півночі, і на Півдні. Далі. У центрі співвідношення між тими, які оцінюють позитивно, це 43% проти 6. 6 оцінюють негативно в центрі. Ну, видно, оцей біосміття завезене з Москви. На Півдні 37 позитивно, 11 негативно. На Сході 27 позитивно, 16 негативно. Напевно, ті, що завезені туди, ще раз повторюю. Подібні зміни стосуються і в контексті віковому. Тобто на сьогодні можемо констатувати, що у всіх вікових категоріях поліпшується, а не покращується, як пише преса, поліпшується ставлення до ОУН-УПА. І зараз серед усіх вікових категорій частка тих, які оцінюють позитивно, переважає тих, які оцінюють негативно. Звісно, що телефоном опитано було 1025 осіб. Вибірка дуже мала. Але все-таки тенденцію ми можемо оцінити. Тенденція дуже повільна, на мою думку. І це ще раз свідчить про те, нація, яка не знає своєї історії, не має майбутнього. Нація, яка не знає своєї історії, не має щасливого, мирного, світлого, безпечного сьогодні. Така нація загрожена. І Путін це дуже добре знав. Тому що Путін також дуже негативно ставиться до української повстанської армії і до організації українських націоналістів. Ну, то не здається вам, що у нас дуже багато людей в країні, погляди яких щодо організації українських націоналістів і української повстанської армії збігаються? То чи не здається вам, що саме через таку ненаціональну історичну свідомість ми і маємо війну в країні? Ворог лікує. Жорстоко лікує. Як можна було жити стільки часу і не усвідомлювати про найвищий героїзм ХХ століття, героїзм української повстанської армії на чолі з Романом Шухевичем, хоч би, передусім? Що я персонально зробила для того, щоб люди про це знали? У телепроєкті «Ген українців», який ви підтримуєте, за це я вам дуже дякую, у проєкті «Ген українців» ви можете подивитися студії про таких видатних героїв-упівців. Як? Генерал Роман Шухевич, єдиний генерал безпеки Микола Арсенич, полковники Василь Левкович, Василь Сидор, Василь Галаса, Олекса Гасин, Клим Савур, перший очільник Української повстанської армії на Поліссі, Клим Савур, тобто Дмитро Клячківський. Далі, активні упівці: Ярослав Старух, Ніл Хасевич, Олекса Гасин, Микола Лемик,
Дмитро Мирон Орлик, Іван Климів, Мирослав Симчич, Петро Федун Полтава, Катерина Зарицька, Ольга Ільків, Дар'я Гусяк, Ірина Савицька, Галина Дидик. Я про всіх них зробила студії на півгодини. Вам нічого не треба шукати. Вам треба просто зайти на Ютуб, клацнути і послухати про героїзм людей, про армію без держави, про людей-титанів, про людей-атлантів, про людей-героїв, для яких було простіше вжити отруту, вистрелити собі в скроню, ніж потрапити в полон. Для тих людей було очевидно, що їх не підтримає світ, що вони борються для історії, а тепер у нас знаходяться ідіоти, яких я оце щойно блокувала на Інстаграмі, які кажуть, що нам не треба думати про цю історію. І у нас знаходяться люди, які у привітанні, у день УПА не згадують тих героїв. І ви хочете перемогти вже? І ви хочете, щоб в нас не влітали ракети? Ви що, не розумієте, що життя – це зв'язок між мертвими, живими і ненародженими? І саме осінь – це відкрите небо до зв'язку з мертвими. А вони не мертві, вони безсмертні. Я розумію, що слабким дуже тяжко збагнути сильних. Я розумію, що люди з затьмареним розумом не можуть вийти на правдиву історичну дорогу. Але я ніяк не розумію. Невже за тих 30 років не можна було для себе відкрити хоч би одну постать з упівського руху, яка називається Роман Шухевич? Отже, завершу цю свою дуже емоційну промову 14 жовтня під впливом нашого президента, який не згадав українську повстанську армію, словами одного із найяскравіших упівців, а саме Василя Галаси. Василь Галаса був виконувачем командира УПА «Північ», полковник, і автором блискучої брошури «Українсько-польські взаємини». Це для нас дуже важливо. Українсько-польські взаємини. Бо, можливо, хтось з вас подумає, що Зеленський не згадав про УПА, зважаючи на Дуду. Так от, чому полковник Галаса писав брошуру про українсько-польські взаємини? Тому що генерал Шухевич у 43-му році сказав, що ми маємо все зробити для того, аби зупинити антипольські виступи проти українців. І зупинити українські виступи проти поляків. Чому? Тому що у нас спільний ворог. На що полковник Галаса сказав: «Це неможливо». Шухевич подивився на нього різко і сказав: «Ні, це можливо. Ми маємо зробити поляків нашими союзниками». Хоч це дуже тяжко. І зробили. І для того, щоб це сталося, Галаса написав працю «Українсько-польські взаємини» в 45-му році, щоб максимально знейтралізувати протистояння з поляками і зосередити війну з московитом. Так от, що казав цей Василь Галаса? Я його слова адресую президентові України Зеленському. Ми не капітулювали. У нас не було поразки. Ми чесно йшли до бою на своїй землі. Ми не воювали проти ніякого народу, проти ніякої держави. Ми не займали чужих земель. І ми перемогли. І ми переможемо. Але ми не можемо остаточно перемогти, якщо ми не переможемо у своїх головах совкової свідомості. Ми ніколи остаточно не переможемо, якщо ми ментально не визволимося, пане президенте. Якщо ми не будемо знову творити, пане президенте, білих плям у нашій історії, цебто кривавих плям у нашій історії. Ви не маєте права брехати. Ви не маєте права замовчувати. Ми надто високу ціну платимо за право жити як нація. Ви наголосили у своїй промові це неодноразово, блискуче і правильно. Але ви оминули
найгероїчніший відрізок нашої історії. І саме з того найгероїчнішого відрізку нашої історії мовить до вас, як ви думаєте, хто? Генерал Шухевич. Ми усі, вояки УПА, і всі підпільники зокрема, і я, свідомі, що раніше і пізніше нам доведеться згинути в боротьбі з брутальною силою. Ми ж не хочемо зараз згинути з брутальною силою. Ми боремося за життя. І впевнені, що ми виживемо. А Шухевич був впевнений, що він загине. Ви не хочете згадувати такого героя? Але запевняю вас, ми не будемо боятися вмирати. Бо вмираючи, будемо свідомі того, що станемо добривом української землі. Ця наша рідна земля потребує ще багато добрива. Щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суджено було довершити. А ми маємо довершити не просто знищення фізичне ворога на нашій землі. Ми маємо деколонізувати наш мозок. Я вітаю вас щиро зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, зі святом козацтва, зі святом Української повстанської армії і захисників. Слава нації, смерть ворогам. Ми не капітулюємо ніколи, тому що не капітулювала Українська повстанська армія. Слава нації!